Друзі, кожен з вас, я впевнений, працював у наймі. Якщо ви водій чи логіст, але є бажання працювати на себе і самостійно створити можливо маленьку велику транспортну компанію. При цьому у вас є проблематика, у вас є небагато коштів, тому що в наймі будемо відверті. Ви не зможете заробити 100 тисяч доларів 200 і тому подібне. Тому в цьому випуску ми будемо розглядати ситуацію, як можна розвивати транспорт. Пані, якщо у вас є 10 тисяч доларів, і які ж кроки потрібно робити поступово? Залишайтеся з нами, а ми починаємо! Друзі, ради вас вітати на моєму Ютуб каналі. Мене, як і раніше, звати Євгеній Лебідь, і як ви знаєте, ми допомагаємо розвивати транспортні та логістичні компанії. В сьогоднішньому випуску хочу більше акцентувати увагу на розвитку невеликої транспортної компанії, коли у вас є невелика сума грошей. Звичайно, для любого бізнесу хоча б поступово треба мати хоча б 10 тисяч доларів. Чому саме така сума? Тому що ви всі розумієте, що рухомий склад, якщо це новий, такий як варіант цього бусу, так чи бу чи новий, хоча б 10 тисяч. Що вам потрібно, але які у вас є варіанти? Ви можете брати кредити, лізинг і тому подібне? Ви можете піти до банку, до якихось фінансових установ, але скажу відверто: та ситуація, яка наразі є в Україні, зв'язана з війною. Як вам сказати, будемо відверті, коли ви побачите відсотки, коли дають вам банки чи лізингові компанії, це просто якісь нереальні цифри. І коли ви навіть почнете е, працювати самостійно, ці відсотки просто з'їдять вашу компанію. Тому у вас є альтернативні шляхи. І сьогодні ми будемо розглядати це на прикладі компанії Катранс. Як це може працювати? Якщо вам цікавий такий контент, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і будемо з вами спілкуватися далі. Подписчики Ютуб канала Евгения Лебедя получают специальное предложение на обучение. Чого потрібно починати. Дивіться, давайте будемо відвертим. Якщо ви починаєте якийсь бізнес, то є історія наступна: у вас чи є кошти, тобто багато грошей, і ви можете прийняти ті ризики, які є на ринку. чи інша ситуація, у вас є багато досвіду, але немає коштів, і це також нормальна ситуація. Якщо у вас немає дуже багато коштів, то ви ж розумієте, що одразу купляти машину, якщо це там навіть бус чи е, якась фура, так це багато Інвестування і капіталізація велика це великі ризики для вас. І я більше скажу, купити машину це не є якась проблема, навіть якщо у вас є кошти. А ось друга історія, що ви зрозуміли для себе, наскільки це цікаво вам, та другий момент, як це у вас виходить, то тут є багато різних опцій. Наприклад, всі ми розуміємо, що ви ніколи це раніше не робили. А як в нас, знаєте, у будь-якому бізнесі не знаєте, не хочете, як ви купуєте автомобіль, зробіть тест-драйв. Така ж історія може бути в компанії Катранс. Ви можете прийти, орендувати машину, той же бус. Почати працювати, подивитися, як це у вас виходить. Місяць, два, три. Ви отримаєте саме головне: перше, ви подивимось, подивитесь, вам це подобається. Виходить, що вас та хочете, ви розвиватися в цьому далі. Наступний момент, ви для себе зрозумієте, як відбуваються всі процеси, які нюанси, які деталі, як працює водій, де брати замовлення і тому подібне. Тобто, ви зрозумієте, як це працює всередині. І третій момент. Ви мінімально на це витратите кошти. Так, можна сказати, що ви не купите машину і вона буде не ваша. Так в мене питання: якщо у вас е, ключова задача на старті, зрозуміти, як працює цей бізнес, зрозуміти, які можуть бути там кошти, не купуйте машину, беріть її в оренду. Подивіться, як це працює. Супер! Вам подобається, можна рухатися далі. Тому що важливий момент не тільки подобається, як я і сказав, а ви розумієте, які кошти ви можете заробляти. Більш того, якщо ви вже вирішили. Що по оренді все виходить, вам подобається і є результати, ви можете переходити на наступний етап, тому що брехати вам і казати, що якщо ви берете машину в оренду і ви будете заробляти неймовірні кошти, якісь мільярди. Ну, я вам буду брехати. Я це робити не хочу, тому що то неправда. І вигідніше, звичайно, якщо у вас буде своя машина, якщо у вас будуть кошти, і другий варіант ви можете взяти машину під викуп. І в цілому, це бачите такий етап розвитку, який ви отримуєте для себе. Перша. Ланка, ви спробували подивилися, виходить, є результати. Ви можете взяти машину під викуп, і вам для цього потрібно, там, як я і казав, там приблизно 10 тисяч доларів для того, щоб інвестувати в старт, отримати машину і починати робити. І це буде вигідніше, ніж ви підете до банку і будете там просити кошти і розуміти, яка ситуація. Коли ви співпрацюєте з банком, банк вам каже, перше число де гроші. І у вас немає ні жодного альтернативного шляху, який ви можете домовитися, домовитися чи обсудити саме з банком. Тому що їм не цікаво, є договір, кошти, все, відсоткова ставка. То коли ви вже берете під викуп, ви можете домовлятися, на який термін, яка ситуація, якісь форс-мажори та робити такий формат, щоб і ви заробляли, і компанія, котра вам віддала машину під викуп, їй же також цікаво, що ви поступово віддавали їм кошти. Тому, друзі, якщо вам подобається такий алгоритм, ставте лайк, а ще краще переходьте по посиланню в мій телеграм-канал. Часто робимо прямий ефіри, де ви можете задати питання стосовно сфери вантажних перевезень, логістики, а також черпати знання, отримувати досвід і саме головне ком'юніті, де ви можете спілкуватися і знаходити нові знайомства. Так що чекаю вас в нашому телеграм-каналі. Друзі, наразі давайте поспілкуємося про зону відповідальності, тому що в цілому, коли ви хочете брати машину в оренду чи під викуп, ви чітко розумієте, що ви заключаєте договір, і є ризики для вас і для сторони, котра. Вам дає машину в оренду, так чи, наприклад, під викуп. В даній ситуації, якщо ми спілкуємося про компанію Катранс та як вони це роблять, тому що розумієте, на ринку дуже багато компаній. І я не знаю, як працюють інші. А з Катранс я поспілкувався, я можу вам дати інформацію. Це не значить, що ага, ось так сказали, треба робити так. Ні, але це інформація, яку ви можете отримати і для себе зробити висновки, зібрати ще інформацію, подивитися, як це відбувається в інших компаніях, порівняти і вибрати кращий варіант, тому що навіть я такий, як ви, приймаю рішення щось робити чим більше в мене інформації, чим більше варіантів. Тим більше вірогідність, що я прийму вірне рішення саме для себе чи ви для себе. Розумієте про що? І так, повертаємося, що стосовно зон відповідальності. А, звичайно, коли ви берете машину в оренду, коли ви її приймаєте, ви повинні повернути її в такій же якості, як ви її отримали. Тобто, не бито, як то кажуть, не крашено і в такому стані, як ви її брали. В такому ж форматі, якщо ви її берете викуп, то обслуговування чи в форматі оренди, чи в форматі, наприклад, викупу на себе бере компанія і вона обслуговує цю машину. Це не значить, що ви е, взяли машину і можете півроку працювати де-інде і тому подібне? Звичайно, ні. Чому? Тому кожен власник е, має право подивитися, хоча б раз в місяць, яка ситуація з машиною, як вона експлуатується і тому подібне. І це нормальна історія. Другий момент: якщо ми кажемо про ризики, по-перше, ви берете машини, котрі точно застраховані, і ви розумієте, що там ризики на порядок менші. Так, ви за це переплачуєте. Дивіться, коли в мене є там партнерський бізнес в Європі та власна транспортна компанія в Америці, скажу відверто: читайте договори і обов'язково, щоб там було страхування. Це дуже важливо. Чому саме страхування? Дивіться, коли ви починаєте робити якийсь новий бізнес і хочете отримати в ньому. Перше, що кажу, досвід, то якраз страхування може вам допомогти зробити таким чином, щоб якісь форс-мажорна ситуація не відбулася. Тобто, якщо ми кажемо, що ви берете машину в оренду, вона не застрахована, щось відбувається, то ви можете втратити великі кошти. Якщо ви берете машину в викуп і знов-таки відбувається якийсь форс-мажор, то ви е втрачаєте дуже великі гроші. А головне, ви хочете отримати досвід. І якщо ви думаєте, що ви почнете робити перевезення. І одразу будете заробляти якісь мільйони. Я скажу вам відверто. Ну, так не буває. Тому що якщо вже у вас є досвід, ви можете дуже швидко рухатися і більше заробляти. Можу привести приклад на, е, на базовому велосипеді. Так? Коли ви починаєте їхати, ви не знаєте, куди кермувати, з якої швидкості їхати, як воно все відбувається, в якому напрямку їхати. І ви отримуєте цей досвід, але швидкість невелика. Якщо ми кажемо, що швидкість це ваш заробіток. Тут такий же формат: ви берете машину, чи в оренду, чи під викуп, Починаєте працювати. Головне завдання отримати досвід, не кваплячись поступово. Ви будете заробляти кошти, але. Скажу відверто, це не буде мільйони, як я казав. Але поступово ви вже будете рухатися швидше, набирати швидкість більше, заробляти більше, більше, більше. І саме головне, це буде відбуватися за рахунок досвіду, тому що, окрім вас, ваш бізнес ніхто не вибуде, розумієте? І це нормальна історія, коли ви спочатку рухаєтесь для того, щоб отримати досвід, а потім ви вже заробляєте кошти. Але не відчувайте так, що знаєте, як е, чарівна пігулка. Ви з'їли, і все, я вмію. Ну, так, на жаль, не буде, тому що це життя і це поетапний розвиток ваш як підприємця. Друзі, буду дуже вдячний, якщо підтримаєте нас, підпишитесь на канал та поставите лайк. Ми будемо ще більше знімати такого контенту про транспорт, про логістику. Буде вам вдячний. А з вами ми зустрінемося вже в наступному відео.